поднимал вопрос у них, зачем ты, за кого ты там, сколько вы там будете еще сидеть. А вы себе как на этот, сами себе как на этот вопрос отвечаете? Потому что я не хочу, чтобы оно к нам это пришло. Ну, чтобы дома-то войны не было, чтобы дети по подвалах не прятались, нормально в школу ходили. Поти сині, плине кача, поти сині. Мамко ж моя не лай мені, мамко ж моя. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Передмістя Одеси. Пункт постійної дислокації 28-ї окремої механізованої бригади. Хоча слово «постійної» досить умовне, адже тут особовий склад перебуває кілька місяців на рік. Відновлення боєздатності, підготовка техніки, поетапне злагодження від відділення до бригади і закінчується все на, як правило, на полігонах злагодженням батальйонних навчань і ДКШН в составі бригади. І після цього вбуття в зону ОС. І така циклічність від 2014-го, з початку війни. Служба у ППД легша. Адже рідні поруч, а війна далеко. Втім, завдань вистачає. Відновлення озброєння військової техніки та підготовки її до виконання бойового завдання. Вся військова техніка пройшла бойове злагодження, пройшла бойові дії, всі 100%. У короткій миті перепочинку поза службою надолужують втрачений час з рідними та друзями. Адже відновити душевну рівновагу не менш важливо, ніж техніку і озброєння. Ця частина для мене рідна. Я з лейтенантських погонів. Виконую тут службові обов'язки з 1999 року. На людях тримається держава. Тому основна моя ціль – задоволення потреб військовослужбовців. А з цього вже і починається і виконання завдань, відношення до виконання завдань і взагалі атмосфера військової частини. Декомпресія – це перевід особового складу з воєнного часу на мирний час. Тобто група психологів працює з особовим складом, вивчає особовий склад і надає рекомендації, що з військовослужбовцем потрібно робити. Лікування, медико-психологічне лікування, це саме найкраща реабілітація. Побути біля своїх рідних. Це відпустка. Під час перебування у ППД військовослужбовці вдосконалюють і фізичну форму. Особовий склад бригади бере участь у змаганнях оперативного командування «Південь», на першість у сухопутних військах та системи «БАРС». Працюють гуртки рукопашного бою, проводяться змагання на першість військової частини з різних видів спорту, наприклад, гірьовий спорт, спорт, мініфутбол, волейбол і таке інше. Ремонт КПП, клубу, їдальні, заміна асфальтного покриття, утеплення казарм, заміна вікон у рамках капітального ремонту. Та головне відбувається на цьому будівельному майданчику. І це мрія фактично кожного військовослужбовця. Сподіваємося, здійснення. Закладено 5 казарм поліпшеного типу, кожна з яких на 125 ліжкомісць. Там блочна система, кожен блок – це 2 кімнати, тобто є своя душова кімната, є свій санвузол і загальна на поверх їдальня. Також на другому поверсі ще є так називаємо нульова кімната, це кімната відпочинку. Це житло для контрактників. У перспективі радітимуть і родини військовослужбовців. Проводиться закладка, тобто нульового циклу гуртожитків чотирьохповерхових вже для сімейного типу. Військова частина відбила Мар'янку, утримала Мар'янку. Це не головніший елемент бойового шляху, а взагалом виконувало бойове завдання на Сурмогілі, Вовросянки, Курахово, Мар'янка, Красногорівка, Волноваха. Тобто майже по всім
гарячим точкам Донецької та Луганської області. Это в 2014 году это мы возле Маринки были, и покойный этот, ротный, он позывные давал. Я все время забегал до ротного там, или караулил, что Владимирович, дай постреляй, что я сюда пришел, я хочу пострелять, я не хочу сидеть. И он, вот это пошло, говорит, ну дал, будешь ты мне карателем. Так оно и пошло с 2014 года, каратель. Орден за мужество третьей ступени. И так там еще две медальки. Ну, забыл, как они называются. Ну, так дали, просто так, да и все. Потому что хорошо служу, воюю, да и все. Надо було ввести резервну групу на допомогу своїм військовослужбовцям. Група складалася там з 10 чоловік, і ми пішли на виручку своїм побратимам. Ось так небагатослівно описують вони свою участь у бойових діях на сході України. Це були тяжкі часи для військовослужбовців бригади. Втрати особового складу, відсутність найелементарнішого, нестача техніки та озброєння, край погана ситуація з харчуванням, обмундируванням, недолуга кадрова політика та прорахунки воєнного керівництва. І в цих тяжких умовах звитяга й мужність військовослужбовців 28-ї окремої механізованої бригади викликали вдячність і повагу не лише в українців. Їх досвід вражає і військових інших країн. Чотири групи іноземних делегацій, які являються стран, які являються членами НАТО, приїжджали к нам в зону ОС. Ми проводили разом з ними брифінги, обмінювались опитом, ділилися думками, як організувати оборону та охорону, як вести бойові дії. Дуже був вражений спілкуванням з цими представниками. Вони прийняли багато чого від нас. Відточується не лише вміння і навички, здобуті у бойових діях. Бригада зазнає змін і у штатно-організаційній структурі. Зараз дуже розвивається сержантський склад, вводяться нові посади, ввели нас в посади штаб-сержантів. Наприклад, у нас є група управління кар'єрою сержантського старшинського складу. Після курсу лідерства вони ще закінчують нас школу сержантів. Попри, на жаль, не надто високий внутрішній престиж військової служби, охоче служити у найвідоміші на Одещині бригаді є. Проводимо співбесіди не тільки тут, а виїжджаємо, є мобільна група, яка виїжджає, спілкується і в навчальних школах, і в навчальних закладах. Виявляють бажання служити у частині і резервісти. Зараз я відбуду в резерві, а потім буду підписувати контракт. Гражданка поняв, що не для мене, і повернувся знов до друзів, до своїх побратимів. В бригаді я зараз в резерві, ну, планую підписати контракт в цьому ж взводі. Я демобілізувався після мобілізації. Долго не смог дома находиться, как бы половина друзей осталась там. Служать у бригаді вже навіть цілими родинами. Його старший син Євгеній також на контракті у 28-й вже 2 роки. 2 сентябрі буде тільки 17 років, але він вже все, я пойду. Він керує бригадою трохи більше року, проте має величезний досвід управління особовим складом. Проблем і недоліків у частині вистачає, як і у всіх Збройних силах. Проте за зазначений період є певні здобутки. Зокрема, покращився стан військової дисципліни. Це доводить аналіз, який ми провели. Тобто правопорушення, самовільне залишення військової частини зменшилися в 2 рази. Ми намагаємось вдосконалювати бит військовослужбовців. Найголовніше, ми велику увагу приділяємо бойовій підготовці. Тобто основне завдання – виходу з зону ОС, щоб військовослужбовці були навчені. Тоді не буде 300-х, не буде 200-х. Тому навченість, проведення тренувань для нас є основною метою. Поділяє цю думку і особовий склад. Тренування йде кожен день з определеного часу. Даються 3-4 години, це в день, це кожен день, а й днем, і ночі. Тобто вечором, щоб людина так само могла приспосаблюється до самого бойових дій. До бойових дій, так, я рахую, що це правильно, хоч деколи виснажується, тому що на вулиці спека, всередині самої броні дуже важко знаходиться, тому що вітер важкий. Місце навідника,
місце заряджаючого і місце мейн. Саме головне, що це от злагодженість екіпажу. Якщо злагодженість екіпажу є, це, я рахую, що це одна сім'я і працюють як один. Аби бути єдиним, якісно злагодженим військовим організмом, недостатньо володіти навичками, здобутими у бойових діях. Тому обов'язковим за відновленням після чергової ротації є кілька етапні навчання. Рядова рота слишком вирвала вперед. Я мангу з прийом. З кимось знайомишся, з друзями, там, з дівчатами, з хлопцями, коли називаєш свою професію, то вони роблять отак? Це нормально. Я не бачу в цьому нічого такого сверхъестественного. А мала б стати фінансистом, до того ж цивільним. Натомість армія, до того ж ще кілька років тому суто чоловіча посада у Збройних силах. Вже третя за рахунком ротація. Як і у Збройних силах загалом, кількість жінок у 28-й постійно збільшується. Втрата військовослужбовців найтяжче. Біль, котрий ніколи не вщухне ані у рідних, ані у побратимів. Сюди приїздять рідні загиблих військовослужбовців. Проводяться заходи з військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Нещодавно на території частини було відкрито кімнату пам'яті полеглих за Україну військовослужбовців 28-ї окремої механізованої бригади. Є тут і факти присутності російських військових на сході України. І рідкісні, проте такі неоціненні уламки зброї. Куля влучила в магазин, зрикошетила, і військовослужбовець залишився живий. Почалося з того, що почалося. Тобто до того я був художником, і в 14-му році спочатку мене першу хвилю викликали. Зрозуміло, що художнику в першій хвилі вони не поняли, що робити, а в третій хвилі поняли, що є варіанти. І до того я був номером розрахунку позаштатним медиком, бо розумівся на тому питанні, а після чого пройшов 205-й центр тактичної медицини, після чого вже став повністю бойовим медиком. Служу я з 2014 року по теперішній час. І все в 28? Все в 28. По собственному желанню. Тобто захотів служити, прийшов в армію. Якби не армія, де б працював? Та навіть ніде. Я ніколи не замислився над тим. Вони, на відміну від інших, не замислюються. Просто приходять, служать, захищають. Попри все. Як часто ті, хто живе в мирі, завдяки їх титанічним зусиллям на фронті, просто не помічають щоденного подвигу українських захисників, звинувачуючи військовослужбовців у меркантильності або ж надмірній кількості адреналіну. Раз на рік після повернення із зони антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, військовослужбовці 28-ї окремої механізованої бригади йдуть урочистою ходою центральними вулицями Одеси, яка завершується біля майбутнього пам'ятника загиблим на сході України. Ми чекатимемо вас там, після повернення, разом з рідними і друзями. Це найменше, чим ми можемо вам віддячити.